звернулись за допомогою міську раду і скористались програмою термомодернізації і енергоефективності, де 70% виділяє міська рада, а 30% – мешканці. Це дуже велика економія часу. Прочитала об'явлення, що у нас буде на Макулані стояти даний автомобіль. Економія часу, денег, тепло, швидке обслуговування. Осталась очень довольна. І тут потрібно такий творчий підхід, і потрібно дуже багато подумати, як працювати в групах дітям, як працювати зі смарт-дошкою. У грудні 2015 року в результаті обстрілів цих міст був зруйнований центральний газогін. В результаті цього не було централізованого опалення. У 2016 році населення цих міст забезпечили альтернативними приладами для обігріву. Але, як з'ясувалося пізніше, 40 приладів були з дефектами. Вони не відповідали умовам договору та специфікації. На теперішній час продовжується здійснюватись досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом службової недбалості посадової особи одного з департаментів Донецької облдержадміністрації, інше кримінальне провадження за фактом шахрайства з боку приватного підприємця з міста Харкова вже спрямовано до суду з обвинувальним актом для розгляду по суті. Під час досудового розслідування було встановлено, що дані варильно-опалювальні печі не відповідають якості, яка була зазначена в договорі та в специфікації до договору. Та й за даним фактом здійснено, звичайно, досудове розслідування. На сьогодні прокуратура вже провела необхідну експертизу і виявила в опалювальних пристроях дефекти. Спочатку договір був укладений на суму 630 тисяч гривень на 300 одиниць. Але пізніше в додатковій угоді було зменшено кількість до 214 приборів на суму півмільйона гривень. Закупівля даних варильно-опалювальних печей здійснювалася через майданчик державних закупівель «Прозоро», однак з прямим договором. Тобто департамент безпосередньо укладав прямий договір без проведення конкурсних торгів з даним приватним підприємцем з міста Харкова. Порушень в даній процедурі державних закупівель встановлено не було. Два роки тому на загальних зборах мешканці будинку на вулиці Володимира Великого 1 у Тернополі вирішили його повністю утеплити. На той час центральне опалення у них вже було відключене, адже усі квартири мали автономне опалення. Газ постійно дорожчав, тож люди прийняли рішення економити. Вартість утеплення виявилась чималою – 1 мільйон 430 тисяч гривень. Ми звернулись за допомогою міську раду і скористались програмою термомодернізації і енергоефективності, де 70% виділяє міська рада, а 30% – мешканці. Зробивши всі документи, це десь лютий місяць був 2016-го, в серпні місяці вже міська рада дала нам таке рішення, що погодились виділити нам ці кошти. Не всі мешканці будинку одразу підтримали цю ініціативу, розповідає Ольга Бутрин, бо сумнівались у реалізації задуму. Середини вересня ми вже почали процес утеплення. І коли от люди, які не хотіли цього, побачили, як міняється будинок, наскільки це і красиво, і зрозуміли, що це і буде тепліше, тоді і, звичайно, остальні здали кошти. Трьохкімнатна квартира, які всередині будинку, оплачували 5100 гривень. Двокімнатні – 4500 і трьохкімнатні, які є кутовими квартирами – 11 тисяч. Усі стіни будівлі утеплили 10-сантиметровим шаром мінеральної вати. В утепленому будинку люди вдвічі відзимували та відчули реальну економію. Просто не те, що погодився, я просто знав, що це є результат і буде результат цьому. Так що тут не було вже навіть думати про це. Це знав, що ти більше мінватою утеплили. Так що я дуже радий цьому, бо я, якщо б булети не зробила, я був би собі це сам особисто зробив. Тепло дуже добре, ні спротив не мали ми того, і ощадливіше. На половину майже, так як сказати. Що перше опалювалося на 3, зараз можна на 1,5 включувати газ. Кожна квартира за зимовий період, за опалювальний період зекономила 500-600 кубів газу. Це біля 4 тисяч гривень. Тобто вже за першу зиму внутрішні квартири вернули фактично свої кошти. Цей будинок став не лише тепліший, а й красивіший. Та на досягнутому люди не зупинились.
Ми зробили заміну ще повністю усіх вікон на кожному поверсі на металопластикові, поставили всі двері на сушки металопластикові, поставили двері в тамбурі металопластикові при вході у під'їзди, також на горища і на технічні поверха, щоб вже повністю зовсім тепло нікуди не дівалося. LED-лампочки замінили на ущадливі з датчиками руху. Якщо до цього за освітлення у під'їздах оплачували до 2000 гривень, то зараз це 700-800 гривень. В майбутньому плануємо, навіть не в далекому майбутньому, вже як тільки потепліє, встановити ще камери відеоспостереження. Кошти вже на це є. Також замінити ще крани на всіх стояках по холодній воді, тому що в будинку тільки 20 років, але воно вже якби зношується. І саме така болюча наша проблема і таке велике бажання зробити прибудинкову територію, щоб при такому красивому будинку була ще й красива територія. Вкласти бруківку, ну не знаю, чи міська рада нам допоможе в цьому, чи прийдеться вже самим, то вже як будемо бачити. На Дніпропетровщині триває активне впровадження новітніх ідей у сфері надання адміністративних послуг. Так вже з початку року дорогами Кривого Рогу курсує новітній автотрансформер. На території Дніпропетровської області по состоянию на сьогодні діє 56 СНАПових філіалів, предоставляющих несколько сот адміністративних услуг. Для жителей далеко стоящих населених пунктів, маленьких сіл і ПГТ, в Кривому Рогі розроблен мобільний ЦНАП-трансформер на базі грузового автомобіля, який виїжджає в віддалені уголки Криворожського району, і жителі отримують адміністративні услуги прямо там. Наразі в Україні ще не існує аналогів криворізькому ЦНАПу на колесах. За словами водія дивоавтівки, вантажівка за лічені хвилини перетворюється в сучасний офіс надання адмінпослуг. Ну, наша рука робота – приїхати, розложитися, і ждемо клієнтів. Ну, все для офісу – столи, кресла, комп'ютера у дівчат стоять. І це все потім, воно стоїть в одному місці, прив'язане. Потім ми його розставляємо, щоб було красивий вид. Відтак, у пересувному центрі надання адміністративних послуг роботу ведуть четверо кваліфікованих фахівців, які одночасно здатні прийняти 10 відвідувачів. За їх словами, такий комплекс може надавати майже увесь спектр існуючих адмінпослуг. Мобільна віза може надавати увесь спектр послуг, що надається у головному офісі візи. Це 273 послуги, окрім тільки оформлення паспортів, і це пов'язано з технічними можливостями обладнання. До складу мобільних груп включаються фахівці за потребою. У нас опрацьовано алгоритм роботи, надходження замовлень. Ці замовлення збирають на місцях у мешканців, наші голови вуличних квартальних комітетів, голови ОСББ. Виконкоми районних у місті рад акумулюють ці заявочки, передають до виконкому міської ради. Наш департамент формує графік виїздів з урахуванням специфіки замовлень. Наразі послугами мобільного ЦНАПу вже скористалося близько 2000 мешканців регіону. Вони залишилися задоволеними новітнім сервісом та зазначили, що відтепер їм більше не доведеться стояти в жахливих чергах для отримання чергової довідки. Це дуже велика економія часу. Прочитала об'явлення, що у нас буде на Макулані стояти даний автомобіль. Економія часу, грошей, тепло, швидке обслуговування. Осталась дуже довольна. Об'єктив 27 канал. Аби бетонні конструкції не впали комусь на голову, комунальники демонтували балкон старовинної кам'яниці по вулиці Січових Стрільців, 11. Рішення його прибрати прийняла спеціальна комісія, яка почала обстежувати балкони після обвалу на розі Чорновола і Гординського. У відділі охорони культурної спадщини пояснюють, іншого виходу не мали, адже ця частина фасаду третього поверху була аварійною. Є елементи, які реставрувати можна, не рушаючи їх, зберігаючи, а є елементи, які просто вже вичерпали свій ресурс. І в даному випадку ми вкрай аварійний балкон. Мешканці розказали, що вже падали елементи окремі цього балкону, вже пошкодження отримали. Ну, дехто з
сусідніх користувачів приміщення. Аби демонтувати балкон, комунальники повністю перекрили тротуар вулиці. Залучили 7 працівників аварійно-рятувальної служби, кран і вишку. Пояснюють, на цій вулиці постійно пожвавлений рух, тому демонтаж був вкрай необхідним, аби вберегти перехожих. Бачите, тут дуже великий трафік, як і автомобільний, так і пішохідний, і це створює небезпеку. Оскільки будинок уже побудований десь на початку минулого століття, тобто йому вже десь біля 120 років, відповідно, під впливом і природних умов, і часу, і вібрації від дороги, балкон прийшов вже негідність. Та у підсумку кам'яниця без балкону не залишиться. Його відновлять разом із повною реставрацією фасаду. За словами управителів житла, балкон ще й відтворять у його автентичному вигляді. Там були металічні такі зроблені фігурні дуги були зроблені. Це не є реально історична річ. Тобто вони були ще за радянських часів зроблені. Реально, як воно виглядало, це були балясини. Тобто є дійсно фотографії, як воно раніше було, ще за Австрії, і відповідно це буде відновлюватися так, як воно було з самого початку. Коли саме розпочнеться реставрація, поки невідомо. Міська рада повинна буде включити будинок у міську програму реставрації кам'яниць. До речі, проект оновлення будинку створять спільно з львівськими фахівцями. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. Знаходяться ледь не на кожному кроці, ще й мерехтять різними кольорами. Мова йде про вивіски на фасадах будівель. Відтепер Рівне планують очистити від таких конструкцій. Можна вийти, подивитися на центральну вулицю міста Рівного і скажіть, що вона виглядає так, як в Любліні, скажіть, що вона виглядає так, як в будь-якому цивілізованому місті в Європі та навіть в Україні. Ну, все завішено візуальним сміттям. Саме тому активісти об'єдналися і впродовж 2 місяців розробляли спеціальний документ, який би регулював розміщення вивісок, а також їх розмір, матеріали і навіть надписи на них. Ми розробили стандарт вивісок для того, щоб впорядкувати їх у нашому місті, мати чітке бачення, які вивіски мають бути. Вивіски мають бути пропорційні до фасаду будівлі, до його елементів, повинні розміщуватись не вище 1-го поверху, мати свою площу не більше 3 метрів квадратних і бути розташовані не більше, ніж 20 сантиметрів до лицевої сторони вивіски. Каменем спотикання стали світлодинаміка вивісок, обмеження у матеріалах, кольорах і розмірах. Хоча архітектори кажуть, були враховані побажання виробників рекламної продукції, але невдоволені знову є. Ми вже йдемо цей шлях 3 місяці. Хлопці заховались, почекали 3 місяці, вийшли на кінець і кажуть, у нас нема пропозиції, але нам не подобається те, що ви розробили. Окей, ну, якщо критика, так, це просто. А чому не долучитися і не розробити разом якийсь документ? Ніхто його не робить. Виробники рекламної продукції стверджують, саме вивіска є візитною карткою підприємства і апелюють на те, що їх хочуть загнати під єдиний стандарт. Вивіска, це є битва. Його оцінювати мають архітектори і громадськість. І якщо комусь десь не подобається ця вивіска, то людина пише звернення в орган місцевого самоврядування, і комісія відповідно розглядає. Рівняни ж поки що документу не бачили, але ідею запровадження єдиних правил для розміщення вивісок підтримують. Вивіски потрібні, щоб були естетичні, так як за кордоном, для того, щоб вони приносили естетичне, моральне задоволення, не псували зовнішній вигляд будівель і не відволікали ні пішоходів, ні водіїв в першу чергу. Треба було, да, щоб були одного розміру і на одному рівні. Очевидно, що має бути певна якась мінімальна площа для цієї вивіски, а вже сам власник разом з дизайнером мають вирішувати, в якому кольорі і яким чином її оформити. Та очищати місто від неправильних вивісок почнуть ще не скоро, бо ж спочатку правила потрібно затвердити. Проекти документів знаходяться у вільному доступі. В подальшому цей проєкт рішення виконавчого комітету про порядок розміщення вивісок буде винесений на розгляд виконавчого комітету для його затвердження. В рамках реалізації проєкту «Поліс» патрульні разом з представниками громадської організації «Захист» за допомогою перекладача на жестову мову розповідали дітям з вадами слуху про дотримання правил дорожнього руху.
співпраця поліції з громадою, проводимо для спеціалізованої школи номер 2 такий захід для діточок з тематики безпеки дорожнього руху, з поведінки в побуті. І також розповімо їм правила ТЕІ поліція. Будемо переглядати відеоролик ТЕІ поліція, щоб наші діти знали свої як і права, так і обов'язки. В ігровій формі дітям пояснювали основні правила дорожнього руху, а також перевіряли вже закріплені на практиці знання. У нас сьогодні була подія в одній з шкіл Чернівців. Ми показували мультфільми дітям, обговорювали їх, вони задавали питання. Наприклад, дуже багато було цікавих питань про те, як потрібно себе поводити, коли до тебе додому потрапив злочинець, куди потрібно телефонувати. Говорили про те, наприклад, коли тебе слідчий викликає на допит, як потрібно реагувати, якщо ти неповнолітній. По-перше, ніколи не відкривати двері незнайомим людям, якщо тобі немає, якщо ти неповнолітній. Треба одразу зателефонувати батькам. А в екстрених випадках потрібно зачинитися в кімнаті, обов'язково мати при собі мобільний телефон, бажано, і телефонувати на 102. Насамкінець заходу діткам вручили пам'ятні подарунки. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». Навчання цих першокласників розпочинається з дружньої зустрічі. Кожного ранку діти з вчителем збираються та діляться новинами, своїми враженнями та емоціями. Разом обирають тему тижня та планують, чим займатимуться впродовж дня. У Чернігівській школі номер 25 два класи першачків приєдналися до пілотного проєкту Міністерства освіти і науки України. Наша школа входить у сотню шкіл України, які беруть участь у пілотному впровадженні нового державного стандарту. Дізналися ми про це, що будемо брати участь ще у червні місяці. Вибір впав на двох вчителів молодих, ви бачили. Це молоді вчителі, яких зовсім немає досвіду навчання в першому класі. Вони впродовж літа готувались, вчились викладати в таких пілотних класах. Уроки в пілотних класах більше нагадують веселу гру. Учні працюють групами, кожен може висловити свою думку. Підхід вчителів до викладання в пілотних класах значно відрізняється від традиційних. Діти навчаються за іншою програмою. У пілотних класах є інтегрований курс. Оці всі погодинні предмети, які в звичайному класі. Це все у нас інтегрується в один курс. Він називається «Інтегрований курс. Я пізнаю світ». Що таке інтегрований курс? Тобто в одному уроці може бути три предмети. Може інтегруватися математика, літературне читання, мова, трудове навчання, навіть і більше. Тобто обов'язково в інтеграції є якась практична робота, є якийсь дослід, який дітки досліджують. У звичайних класах роботи в групах немає. Вчителі переконують, що учні пілотних класів краще та швидше засвоюють матеріал. Діти дуже розкриті, в першу чергу. Вони здатні до висловлювання своїх думок дуже швидко, вони нікого не соромляться, ви самі бачили, що вони відкриті. Вони вільно висловлюють свої думки, їм дуже подобається працювати в групах, вони взаємодіють. Тобто це велика різниця. Такий новітній підхід до викладання предметів встигли оцінити і першокласники. Після вимушених канікул діти з радістю повернулися до навчання. Мені подобається найкраще, що ми навчаємося розуму. Ще у нас красива вчителька. Мені подобається читання. Як ми працюємо в групах, відчуваю, що до мене зло не стоїть, до мене тільки стоїть добро. Я люблю навчатися з моєю гарною вчителькою. Ми дізнаємося дуже багато цікавого. Ви вчіть щось новеньке. Як ми пишемо букви і прописні. Я працювала на дошці. І інтегровані курси. І хоча, за словами вчителів пілотних класів, їм потрібно більше часу, аби підготуватися до занять, проте це того варте. Адже такі уроки є для учнів більш цікавими та насиченими, переконують педагоги. І тут потрібно такий творчий підхід, і потрібно дуже багато подумати, як працювати в групах дітям, як працювати зі смарт-дошкою. Тому тут саме для вчителя багато потрібно приділити часу для того, щоб продумати урок, як він буде відбуватися, і що
діти будуть робити. Ми віримо в реформу, віримо в нову українську школу, і нам хочеться впровадити її, і дітям також подобається. З 1 вересня поточного року стартує проєкт «Нова українська школа». Відтак, учні, які підуть у перший клас, навчатимуться за новою програмою впродовж 12 років. З 10 класу діти зможуть обирати або профільну підготовку, під час якої вони зможуть почати здобувати якусь професію, або ж поглиблено вивчати предмети і готуватися до вступу у виші. Ми переходимо від знаннєвого, від того, що ми намагалися якомога більше надати дитині інформації, до індивідуального підходу, до дитиноцентризму. Найголовніше – це не знання в чистому їх вигляді. Найголовніше – це вміння дитини використовувати ці знання на практиці. Всі вчителі, які 1 вересня набиратимуть першачків, мають пройти спеціальні підготовчі курси в форматі вебінарів. Також будуть у освітян і практичні заняття. Наразі на перепідготовку у Чернігові зареєструвалося більше сотні педагогів. Ті ж, хто не відвідуватимуть подібні заняття, до викладання допускатися не будуть. На сцене оперного театра олени, ласточки, стрекозы, медведи и многие другие лесные обитатели из любимой всеми сказки об олененке Бэмби. Я фея-бабочка и еще снежинка. И это балет. Мы вообще занимаемся, ну как бы у нас есть народный, модерн, а это новое, ну классика. Мы больше по народным, но классика – это новое открытие, как бы тянуть стопу везде, колени, все-все-все, и надо стараться. Но это довольно сложно. Я в этом спектакле играю стрекозу. Получается, стрекозы выходят одни на сцену, и мы играем с Бэмби. Он впервые нас видит и хочет с нами поиграть и подружиться. Перед выходом на сцену волнение присутствует всегда, однако с каждым выступлением оно уменьшается, говорят юные танцоры. Первые разы очень нервничаешь, страшно, что ты сделаешь что-то не так. Но со временем тебе начинает нравиться выходить на сцену, и ты ощущаешь радость и удовлетворение. Занятие хореографии – это не только общение с искусством, умение двигаться, возможность демонстрировать свой талант перед зрителями. Это еще и новые друзья, говорят юные танцоры. Танцами я занимаюсь уже как 8 лет, может, 7,5. И мне я попросила родителей, чтобы меня привели на танцы, потому что мне нравится, как люди танцуют на сценах, разные па, красивые. И мне нравится заниматься танцами. Это много опыта, разных концертов. Много мы ездим в разные поездки. И у нас хороший коллектив, добрый, общительный. И мы все дружим. Здесь очень много друзей, которые мы нашли. Здесь мы очень от друг друга зависим. И поэтому если кто-то, так скажем, отстанет, то отстанет вся группа. В итоге первой всеукраинской научно-практической конференции «Формирование общественного сознания учащейся молодежи методами хореографического искусства» будут подведены в четверг, 15 марта.